Цей будинок зазнав пошкоджень в квітні 2022 року внаслідок прильоту касетних снарядів, говорить місцева жителька Юлія. В ньому проживають її літні батьки. Всі вікна полетіли, ну і вся криша, прям хата затікла, коштів на відбудову у батьків немає. Ну, звернулися ми до Євідновлення, вони виділили кошти, і ми на ці кошти вставили вікна і купили шифер. Аби відновити покрівлю будинку, каже, звернулася за допомогою до волонтерів організації «Добробат». Вони зараз повністю перекривають дах і також допоможуть нам вивезти оцей весь поганий шифер. Я дуже дякую їм, тому що батько геть не в змозі, він більше лежить і погано пересувається. Серед волонтерів Спартак, який доєднався до «Добробату» 2 місяці тому. Каже, радіє, що може допомогти з відновленням пошкоджених будинків. Техніка приїжджає там на мусор, на полігон вивозить мусор. Мотив людям допомагати, добро робити. Волонтер Юрій Осіпов каже, відновленням будинків займаються на Миколаївщині ще з вересня 2022-го. Однак вивозити будівельне сміття змогли в цьому році. Зараз вивозимо шифер на полігон, там де він буде посортирований. Зараз це все завантажується спецтехнікою, працює спецтехніка навантажувач і самоскид. Техніку і фінансування техніки оренди надали наші партнери закордонні. ЗОЕШ попросила волонтерів прибрати будівельне сміття, що залишилося після пошкодження будинку та сараю сусідів. Каже, зараз їх немає вдома. То я відгорнула з дідом все, і це ми приготували, щоб вивезти остатки. За час повномасштабної війни в Лиманському старостинському окрузі, до складу якого входять 2 села, було пошкоджено майже 700 будинків. 10 із них відновили добробатівці, говорить староста Наталія Панашій. На території в нас є такі будинки, люди просто не могли або не мали змоги, куди вивезти ці будівельні відходи. Битий шифер, побиту цеглу, залишки різні. І в минулому місяці, це у вересні, у нас було 6 виїздів таких до людей, які, по-перше, написалися, по-друге, які першочергово мають пільгову категорію. За день волонтери «Добробату» вивезли будівельне сміття з 3 пошкоджених домоволодінь і відновили покрівлю в одному з них, розповів кореспондентам Суспільного волонтер Юрій Осіпов. Каже, до кінця 2024 року планують вивезти сміття ще з 11 домогосподарств. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.